Вітаю вас, друзі! Як ви напевно знаєте, позавчора американський президент Трамп висміяв так звану Російську Федерацію, вказав на її проблеми, зокрема економічні, і назвав її паперовим тигром. Це не робить честі Росії. Насправді, це робить її схожою на паперового тигра. Услід за ним пригрозив росіянам і віце-президент Джей Ді Венс, заявивши, що якщо росіяни не погодяться на припинення війни, у них будуть великі проблеми. Якщо росіяни відмовляться вести переговори добросовісно, я думаю, це буде дуже погано для їхньої країни. Це те, що президент чітко дав зрозуміти. Ми із вами знаємо ціну заявам Дональда Трампа. Він сьогодні каже одне, завтра може сказати прямо протилежне, але оці слова дуже зачепили росіян. Нас называют бумажным тигром, над нами потішаються. Зачепили настільки, що алкаш Медведєв знову почав насміхатися із американського президента, а прес-секретар Владимира Путіна заявив, що навколо так званої Росії триває війна, і це він не про війну проти України. Слушайте, идет война. Да, СВО это одно, а то, что происходит вокруг нас, это война. Ми не знаємо, про яку таку війну він каже, якщо є тільки спеціальна військова операція. А загалом, друзі, є погані новини. Ми змушені зменшувати постачання до найкращих підрозділів, тому що бракує фінансування. Бракує саме твого донату на русоріз. Такого не может быть с дронами, которыми нас р***ли, а это русоризы. Нас больше не могут обеспечить в таком же количестве. Потому что ты не задонатил. Даешь русоризы. Ваші 2 гривні дуже потрібні на банці або на конверті, посилання на які є в описі до цього відео, тож долучайтеся до священного русорізу, ну і звісно, долучайтеся і до мого каналу, підписуйтеся, якщо досі цього не зробили. Росіяни, прочитавши принизливу заяву Дональда Трампа, спершу перейшли до стадії заперечення і сказали, що коли Трамп казав про паперового тигра, він мав на увазі не так звану Росію, а Європейський Союз. Но мне кажется, конечно, Трамп еще и очень сильно иронизирует над всеми, потому что он отлично понимает то, что бумажный тигр на самом деле в экономике, это не Российская Федерация, да, это Европейский Союз. Але далеко не усі пропагандисти були такими оптимістичними. Інші засмутилися. Їм неприятно. Росіян принизили. То, что он сказал, крайне неприятно. Крайне неприятно. Заявлением таким оскорбительным, уничижительным. Но что мы можем сделать фактически? Вот вопрос. Їх дуже зачепило, тому що Трамп дав правильну оцінку становища так званої Російської Федерації. Росіяни не досягли жодної із поставлених стратегічних цілей. Росіяни мають величезні проблеми із економікою, тому образливо їм передусім через правду. Плохо ли то, что вчера сказал Трамп, для нас обидно? Про бумажного тигра, про то, что нет прорывов. Но давайте теперь уберем эмоции и посмотрим на фактологию. А фактологія, як висловився Соловйов, полягає у тому, що російська економіка починає потихеньку дохнути. Вона вже перебуває у стані стагнації. З наступного року російський Мінфін планує підняти ПДВ до 22%. Було раніше 20%. І, звісно, це вказує на серйозні проблеми. Во-первых, самый важный вопрос – это состояние нашей экономики. Доводим ситуацию до того, что Трамп говорит, ну видите, какое у них состояние экономики. Окей. Что-то с этим собираемся делать? 1000 раз говорим. Щось треба робити із російською економікою. Правильна відповідь – її треба добивати. І саме цим зараз і займаються Сили безпеки та оборони України. Учора українські безпілотники повторно атакували НПЗ у місті Салават на так званій Російській Федерації. Завод загорівся, а росіяни стали викладати сумні відео із піснею «Пусть кончається війна». Пусть кончается война, так ведь будет лучше. Нехай закінчується війна. Це правильно, я погоджуюся на 100%, тільки нюанс у тому, що щоб війна закінчилася, має закінчитися так звана Російська Федерація у її нинішньому імперському вигляді, і удари по НПЗ цьому дуже сприяють. Топливный кризис, посмотрите, как расползается. Бензиновый коллапс в Нижегородской области. На некоторых заправках бензина нет вовсе. Бензинова криза, яка, звісно, б'є і по російській економіці, поширилась уже на більшість російських регіонів. У багатьох містах так званої Російської Федерації бензину як 95-го, так і 92-го або немає зовсім, або ціни на нього дуже серйозно зросли. Бензина в
Белгороде нету. Вот такая вот история. 95-й, нету. Найбільш критичною ситуація із бензином є саме там, де діє російська армія, у прикордонних регіонах так званої Росії та на тимчасово окупованих територіях України і ще у тимчасово окупованому Криму. Ну а там, де пальне іще є, воно зростає у ціні, що цілком закономірно. І ситуація настільки стає критичною, що росіяни навіть бунтують. Ну, як росіяни? Один пенсіонер-комуніст вийшов із протестом, із одиночним пікетом та із плакатом, що він вимагає, щоб ціни на бензин перестали рости. Це точно допоможе. Але чому? Чому у росіян закінчується бензин або дуже серйозно зростає ціна? А знаєте почему? Загадка. Ніхто не знає усієї правди. Незрозуміло, чому є проблеми із бензином. Попередня версія полягає в тому, що його чомусь мало привозять. А в связи с чем? Нет, ничего не сказали. Ну, мало привозят бензина-то, пока нету. Это во всем городе, не только. Чиновники запевняють, явище тимчасове. Це цілком нормальна, закономірна ситуація, яка полягає в тому, що чомусь виникають якісь проблеми із логістикою. Это, опять же, временные перекосы. В первую очередь это связано с логистическими небольшими сбоями, локальными проблемами. Тому ніякої бензинової кризи на так званій Російській Федерації немає. А українські удари по російських нафтопереробних заводах ну ніяк не впливають на виготовлення бензину. Уверен, все будет хорошо. И поэтому любая паника о том, что вот там это влияет на поставки бензина, там на рост цен, не верьте. Все это абсолютная чушь. Ситуація, звісно, неприємна, але ми тут ні до чого. Ми не цікавимося політикою, тож не маємо ніякого відношення до ситуації із бензином на так званій Російській Федерації і до ситуації у Туапсе учорашній ми також не маємо жодного відношення. Місто вчора атакували як надводні безекіпажні катери, так і безпілотники. Отлично. Слава Богу, что там. Надо выйти с общежития может рухнуть. Постраждала портова інфраструктура і, ймовірно, мало прилетіти по іще одному об'єкту паливної інфраструктури, а росіяни тим часом влаштували прекрасний friendly fire із жертвами. Вот так лежим. Пуля над головой летает. Никак не можем дойти до пляжа. Есть, кого-то подбили, кто-то закричал. Ранили кого-то. Російська протиповітряна оборона вбивала росіян учора також і у Новоросійську. Там теж постраждала портова інфраструктура і не тільки. Мамочка. Смотри, что творится. Ой, не, надо спускаться на парковку. Если газ, сейчас газ как начнет взрываться. Резюмуючи, Україна своїми власними силами, практично без допомоги західних партнерів, вже завдала дуже серйозного удару по російській економіці. Це тільки початок. Далі повітряні атаки тільки наростатимуть, а так звана Російська Федерація просто фізично не може захистити усю свою територію, бо вона занадто велика. І от у випадку, якщо європейські партнери разом із американцями нам почнуть більше допомагати, я переконаний, у України дійсно іще є шанси на перемогу. У цьому Трамп має рацію. Україна може і має добити російську економіку, а впаде її економіка, впаде і сама так звана Російська Федерація. До речі, іще коли росіяни дохнуть, це додає навантаження на їхню економіку, і щоб окупанти дохли активніше, наші воїни завдяки вам отримали ще 305 нових FPV. Бажаю здоров'я. Ми бійці 117-ї бригади зенітної батареї, а саме перехоплюючи ППЛА. Дякуємо спільноті Стерненка за надану допомогу, а саме 30 дневних і 20 нічних дронів для перехоплювання ворожих дронів. Велика подяка, будемо нищити ворога. Слава Україні! Героям слава! Від імені 5-го прикордонного загону висловлюю вдячність спільноті Стерненка та особисто Сергію Стерненка за надані дрони Стінг. Нищимо ворога разом. Слава Україні! Бажаю міцного взвод ВПРК 93-ї бригади. Висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка за надані 50 оптоволоконних русорізів.
Кожна FPV приближує нашу з вами перемогу. Тому донатьте на Русоріз. Слава Україні! Героям слава! Ми бійці батальйону поліції особливого призначення ОНП в Запорізькій області. Виносимо подяку спільноті Стерненка за надані дрони для знищення повітряних цілей. А саме БПЛА-розвідників противника. Слава Україні! Героям слава! Підрозділ Прайм 5-го прикордонного загону висловлює слова щирої вдячності пану Сергію Стерненка та його спільноті за надані 20 цих дронів перехоплювачів нічних, які дуже допоможуть нам виконувати бойові завдання ще ефективніше. Це допоможе нам нищити ворога з ще більшою люттю. Разом до перемоги. Слава Україні! Дякую, пане Сергію. Вітаю! Другий батальйон спеціального призначення 12-ї бригади спеціального призначення Азов дякую спільноті Стерненка за вчасно надані FPV-дрони. Завдяки вам ми можемо ефективно виконувати бойові задачі вже станом на сьогодні. Також окремо дякуємо кожному, хто долучається щодня для підтримки цього фонду. Завдяки вам ми дійсно маємо з чим працювати. Слава нації! І смерть ворогам. Для того, щоб смерть ворогам у росіян траплялося частіше, продовжуйте і далі максимально активно допомагати силам безпеки та оборони України.